Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі є люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого. В садочок ходила. Поки себе та свою долю там занапастила. Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, на світ Божий не дивиться, сидить зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояре? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, і якби знала до схід сонця, була б утопила.